коли промінь сонця пробився крізь хмари, одразу люди одягли окуляри, і це сонце не сліпить, просто кожен хоче заховати душу, заховати очі, відгородитись високим парканом. Його не перескочиш, не проб'єш тараном. Кожен має проблеми, кожен має турботи. Між людьми загорожі з колючого дроту. Незнайомець не скаже доброго слова, знайомий зустріне, порожня розмова. Посміхнутися важко, співчуття неможливе. Ось людина нещасна, де ж людина щаслива? В небі раптом яскраво заграє веселка. Коби граблю щастя, сховаю поделко. Не давай тому щастю на місці сидіти. Відпускай на волю, хай гуляє по світу. Коли часом здається, що ти зайва людина, і що в нас не життя, для життя не причина. Коли думаєш знову, що існуєш даремно, ти подумай про ти, кому завжди темно. Можеш чути і радість до щирого співу, перекати і грому, що осіння зливи. Твоя біда не біда, твоє лихо не лихо, ти подумай про ти, кому завжди лихо. Ми живемо у колі вузьких інтересів, побутових умов, механічних процесів. Сонце марно дарує нам позитивні фотони. В нас крутіші мобільні, в нас модніші вінгтони. Застрибнути на пік матеріального статку, від проблем заховатись, наче равлик у хатку. Не почув, не побачив і сказати не може, це для нього чуже, а це на нього не схоже. Телевізор, диван, пиво, футбол, тупий серіал, примітивний прикол. Книга просто додаток до шкільної програми, а все, що потрібно, нам розкаже реклама. Та кожен, хто вірить, почувається в силі так змінити життя, щоб радіти щохвилі, щоб ця радість росла в геометричній прогресії, щоб звільнити цей світ від журби та депресії. Коли часом здається, що ти не...